Нам часто закидають, що негативу навколо набагато більше, ніж позитиву. Але насправді теплі історії можна знайти просто на вулицях нашого з вами міста. Як їх впізнати? Дивіться далі. Мене звати Мирослав. Мені 10 років, я в 4 класі у 12-й гімназії. Мені подобалося у 1-му, 2-му, 3-му класі. Потім я трохи розлюбив, а тепер знову подобається. У мене якесь таке відчуття, ніби ми вже дорослі, а досі у початковій школі. Якщо чесно, то мама мені подала ідею про книжки створити канал. І я подумав, що це гарна ідея. Я вже давно багато читаю, оскільки мені це подобається, і ніхто не проти. До того, що в мене дуже багато книжок. Але у мене вдома заповнені ними 5 полиць. Хроніки Архео я прочитав десь за 2-3 дні, оскільки я дуже багато часу витрачаю і майже весь час читаю. Ну, у мене немає таких книжок, які мені не подобаються, є тільки які я не дуже розумію. Я їх відкладаю і дочитую потім. Наприклад, у мене є книжка «Життя Пі». Я її почав читати, але вона для мене надто складна. Я її трохи пізніше прочитаю і зроблю огляд також. Просто хотів називати свій канал якось про собачок, але мені здається, що собаки – це буде якось неправильно. І тому я додав ще Лакі. Собаки здавна допомагають людям, і собаки на це заслуговують. Моя мрія – це французький бульдог. Маленька собачка, може бути біленька, чорненька та чорно-біла. Я планую назвати свою собачку Енакін. Це ім'я одного героя «Зоряних війн». Тут розповідається, як годувати і як лікувати собачок. Тут можна зрозуміти, чи правда ти хочеш собаку, чи тобі це здається класним, крутим. Мама каже, що ми зможемо серйозно поговорити про собаку, коли мені буде 12 років. Спочатку я фотографую на телефон малюнки і обкладинку. Потім я починаю знімати по частинам. Я монтую з телефона через 2 програми – DuraSponding та KineMaster. Я б хотів досягнути 1000 підписчиків. Я також хотів би знімати не тільки про книжки, оскільки про книжки я хочу зняти лише перші 50 відео, а далі буде якась інша рубрика. Я планую робити 2 рази на тиждень, але останнім часом вони виходили трохи рідше, бо приїжджала бабуся і мені треба було допомагати, і багато уроків задавали, бо скоро ДПА. Юного блогера ми привели в книгарню і даємо йому завдання – обрати книжку на рецензію. От що він зараз обере, ми поки не знаємо, але дуже цікаво дізнатися і вже незабаром побачити новий огляд. Так що вперед і, можливо, тобі вже щось сподобалось. Мені б дуже хотілося зняти огляд по сторожовій заставі. Оскільки я колись дивився фільм, і мені здається, буде цікаво також її прочитати. Тут розповідається про хлопчика на ім'я Вітько, який за допомогою часового порталу перебрався на 1000 років назад. Ми на своїй землі вистоїмо! А ми і далі продовжуємо шукати цікавих людей. Якщо поруч з вами живе той, хто може розповісти свою цікаву історію, телефонуйте нам або пишіть на Facebook, або електронну адресу.